А конкурсант з Норвегії Стелу Муангі прилетів підтримати переможець позаторішнього Євробачення Олександр Рибак, який цього року був тут журналістом. Хочу передати привіт твоїй мамі. Большой привет вам, спасибо, у вас очень талантливый сын. Мама за тебя болеет. Хорошо. За нашим Іко Ньютон колишній переможець конкурсу так само хвилювався напередодні, на оригінальну якось. Мамі дуже подобається. Да, це головне. Мама, когда я первый раз тебя услышала, она говорит, вот это настоящая певица. Надеюсь, что она будет у тебя вот голос. Она, надеюсь, она будет спать. Друзья, спите больше. До и после.